Доброго дня! Ми раді вітати вас в дошкільному закладі 736 «Мрія» державного підприємства «Антонов». Враховуючи те, що ми є заклад державного підприємства «Антонов», ми своїх малюків починаємо знайомити з історією підприємства, з професіями батьків. Знайомство з авіацією у цьому дитячому садочку починається прямо з порогу. На вході до закладу малюків та дорослих зустрічають пілот і стюардеса, намальовані на стіні. Далі по курсу – кімната ясельної групи, але слово «групи» тут не вживають. У цьому дитсадку діток об'єднують в екіпажі. Бо вони знають, що вони всі на великому літаку, який називається «Мрія». І кожна група – це наші пілоти, це екіпаж, який веде нашу мрію до своєї мрії. Яскраві розфарбовані коридори, новенькі меблі, купа іграшок. І всюди – літаки, гелікоптери, лайнери. У цьому закладі більшість дітей з родин, чиї батьки працюють на державному підприємстві «Антонов». Тут навіть ігри з авіаційним відтінком. Все готове? Кирюша, кажи, слід дозволяю. Полетіли, дітки. Наш заклад дуже великий. Він нараховує 13 груп, розрахований на 246 дітей. Для діток авіабудівників вперше свої двері цей дошкільний заклад відкрив у 1986 році. Але в 90-х, через важкі для авіації часи, будівлю віддали в довгострокову оренду. У жовтні 14-го у відремонтованому, відновленому та осучасненому дитячому садочку знову залунали дитячі голоси. Нині замість 246 діток тут навчаються та зростають понад 300 малюків. І до Галини Руєнко майже щодня приходять батьки. Дізнатися, чи не знайдеться часом місце у мрії для їхньої дитини. Дійсно, дуже багато бажаючих. Ми приймаємо незначну кількість дітей міста або підприємств, які співпрацюють з державним підприємством «Антонов», ми теж приймаємо до нашого садочку. Наш заклад користується великим попитом в мікрорайоні. Яскрава велика світла танцювальна зала для занять хореографією та різного роду свят. І така ж простора спортивна зала, де не лише хлопчиків різного віку, але й дівчаток знайомлять з азами футболу. Крім вихователів, у садочку працюють психолог, логопед, бо нині його допомога потрібна чи не половині дітей, зізнається завідувач і соціальний педагог. Олеся в ігровій манері за допомоги іграшок та піску навчає дітей корисним та потрібним життєвим навичкам. Ми і будуємо свій світ на пісочниці. Відповідно цього діти програють певні власні потреби і здобувають навики для вирішення проблеми. Це вміння працювати в колективі, вміння знаходити спільну мову, і вміння взаємодіяти, вміння спілкуватися ненасильницькими методами. Яким би чудовим не був садочок, зовнішній вигляд садочка, головне, щоб в ньому працювали достойні люди. Мої колеги найкращі. В нас молодий колектив. Переважно, безумовно, є люди у віці, але переважно це 30-35 років. Дівчата десь так середній вік. Вони не бояться експериментувати, вони дуже гнучкі. Вони розуміють, які сучасні виклики стоять перед вихователями. Вони більше розуміють сучасних дітей, вони більш рухливі, більш креативні. Про креатив у цьому закладі без слів розповідає ось ця саморобна доріжка, вибудована з різних предметів на виході з дитячої спальні. Коли малюки прокинуться, їм усім доведеться нею пройтися. Це і цікаво, і корисно. Найкраща профілактика від плоскостопості, посміхаються вихователі. Ми багато часу спілкуємося із, я ж кажу, з університетом Грінченка. Зараз ми до нас прийшли на практику, розпочали вчора студенти Київського університету імені Драгоманова, психологи, прийшли до нас на практику. Тому ми з сучасними педагогами тісно співпрацюємо, тому нам хочеться крокувати пліч-о-пліч. Якщо ми приймаємо у себе студентів, мабуть, ми їм повинні надати саме таку інформацію, якої потребують сучасні педагоги, яка необхідна для того, щоб виховувати сучасних дітей. Сучасним дітям сучасні умови. У мрії все обладнання – від пральних машин до кухонного начиня, економічне, безпечне та високої якості. Що сьогодні у дитячому меню можна дізнатися з інформаційного бюлетеня біля входу в кухню або у медичної сестри-дієтолога, яка на кожен новий день складає дитячий раціон. Зранку буде каша молочна манна, батон з маслом і чай. В обід буде суп овочевий, плов з м'ясом, ікра кабачкова, хліб, компот, а вечором сирники з родзинками і сметаною, батон з повидлом.
мілом і ряженка. Крім харчування, Юля уважно слідкує за здоров'ям дітей і за щепленнями, нагадуючи батькам, коли і яку вакцинацію варто зробити дитині. Поруч з її кабінетом – ізолятор для хворих малюків зі спектром усіх медпрепаратів, необхідних для першої медичної допомоги. Так як ми не врачі, і медична сестра може надати тільки першу долікарняну допомогу. Якийсь поріз, якийсь ушиб, десь упав, забій. Сідайте зручненько, розповімо нашим гостям таку цікаву історію про Олега Костянтиновича. Отже, почнемо з Лєрочки. Ось, будь ласка, за картинкою згадуємо історію. Люди. Чого? Мріяли. Літати, як птахи. Як птахи, Настенька. Що вони? Вони придумали оці літаки. Літаки. Для цього вони придумали літаки, звичайно. Олечка, літак? Літак. Це який вид транспорту? Повітряний. Це повітряний. А цю історію про Олега Антонова та літаки марки «Ан», засновану на використанні мнемотехніки візуального сприйняття, Марія Петрівна розробила і створила сама. Діти її засвоюють легко, швидко та ефективно, каже вихователька, що і є головною метою цих занять. Мета ідеї найперше – це ознайомити дітей з діяльністю Олега Костянтиновича, ознайомити з тим, яку він мав професію. І наша вузька – це розвиток звітного мовлення, щоб дитинка найперше говорила. Ми маємо чудовий дошкільний заклад, який відкрився 21 листопада 2016 року. Діточки прийшли, у нас 5 груп, садочок розрахований. Відкрили в цьому році 2 ясельні, 3 садові групи. Значить, розраховано 95 місць. Зараз у нас ще доукомплектація йде. В основному це діти працівників ДП «Антонов». А цьому дитячому садочку, названому на честь ще одного літака марки «Ан», легкого багатоцільового «Ан-14 «Бжілка», трохи більше року. Його теж відновили, відремонтували та осучаснили після довгострокової оренди. Тільки він суттєво старший за мрію. Збудували його ще за Олега Костянтиновича Антонова у 1963 році і за його активної участі. Це перший мій дитячий садочок, в який я ходив в 70-му році. Соціальна сфера була заснована ще Олегом Костянтиновичем Антоновим в ті роки, і він казав, що будівництво літаків не може бути окремо від соціальної сфери. Тому він, його мрія була те, щоб кожен робітник мав де проживати, щоб дітки ходили в дитячі садочки і обов'язково займалися спортом. У нас тут є спортивний майданчик, де діти будуть вчитись футболу елементам, баскетболу. Значить, ігрові майданчики, кожна група має бігові доріжки. Там у нас зараз за снігом не видно, але є яма для стрибків з піском. Усе це – асфальтовані доріжки, ігрові майданчики, сотні дерев – зробили і висадили за останні роки за кошти державного підприємства «Антонов». У керівництва садочка ще багато планів на дитячу територію. Весною тут обладнають спеціальний майданчик для вивчення правил дорожнього руху. У нас є виносні знаки, тут просто зараз під снігом не видно, але тут будуть пішохідні доріжки, все, щоб діти вчились дорожнього, правил дорожнього руху. І міні-городик, де діток навчатимуть садити і вирощувати овочі. Поки от садочок був закритий, ми там вже пробували, то у нас в 16-му році росли огірочки, баклажани, навіть арахіс ріс. Те, що там морква, буряк, капуста, зелень, це все так, але коли ще й виростили арахіс свій, так що. На старт, два, три! Наймолодший екіпаж чомусиків, а у цьому дитсадочку, як і в мрії, замість груп екіпажі, із задоволенням займається фізкультурою. Для цих занять у спортивній залі є все і навіть більше. Дуже багато всього, да, дітям подобається і все дуже удобно. Ну, головне, щоб діти були довольні. Трьохразове харчування, 4 дні із 5 – це обов'язково повинно бути м'ясо.
М'ясо дієтичне або яловичина. Курятина і яловичина. У нас 2 дні із тижня рибні і 2 дні творожні. Як і в мрії, у цьому дитсадочку за дитячим лекціоном ретельно слідкує медсестра-дієтолог. А вихователі опікуються тим, щоб діти розвивалися, навчалися і дізнавалися, що таке авіація. Сфера, де працюють їхні батьки. Мій папа в заводі працює, робить самоліти. 3! Дітки ходять безкоштовно, оплата йде тільки за харчування. І то, згідно закону України, харчуються дітки за 60% від загальної вартості одного дня. Останніми роками, зізнається Сергій Новицький, молоді на держпідприємстві суттєво побільшало. Цьому сприяє передусім філіал Харківського авіауніверситету, відкритий на базі Антонова понад 30 років тому. Ідея прийому на перший курс осуществляється непосередньо в місті Києві. Ми беремо як київлян, так і Київську область і прилегаючих областей к місту Києву. Ідея не на першому курсі. И на втором курсе учатся в Киеве. Занятия ведут преподаватели, только работники предприятия. Если переходим уже на 5-й курс, то 5-й курсники непосредственно с первого дня принимаются на рабочие места на должность техника. И они работают целый день, а вечером по 2 пари продолжается учеба. Чимало випускників цього філіалу залишаються працювати на підприємстві. І соцзабезпечення, житло, дитячі садочки і спортивні клуби – це те, що серед іншого тримає молодь на Антонові. Ми даємо нагородним, якщо це одиноке, і в общежитті. От, якщо це вже муж і жена працюють, молоді спеціалісти, у нас в Гостомелі там на 260, на 260 є однокомнатні квартири, куди ми сіли молодих. Вони там живуть повністю, зі всіми удобствами і так далі. Утром і вечором доставка транспорту з Гостомеля до заводу. Ми надіємось на те, що соціальна сфера поможе державному підприємству стримати тих фахівців, які вже проробили на підприємстві 2, 3, 5 років. По предложению Олега Константиновича в 1964 году он мне предложил, значит, возглавить физкультурный коллектив, который тогда только зарождался. Ну, я пообещал ему, что я не подведу его доверие, значит, и пытался сделать все, чтобы было хорошо. Коллектив действительно уникальный, коллектив, который воспитал очень много знаменитых теннисистов, и, по сути дела, является одним из лучших коллективов Украины, который готовит теннисистов международного уровня. В кабінеті директора тенісного клубу «Антей», заснованого зусиллями та за безпосереднього сприяння легендарного авіаконструктора, численні фотографії Олега Антонова, який дуже любив тенісний спорт. І дошка пошани з чималою кількістю гучних імен. Андрій та Тетяна Медведєви, Олена Татаркова, Олександр Довгополов. Цих відомих на весь світ українських тенісистів виховали тут, на кортах тенісного клубу «Антей». За время существования, а в этом году исполняется в сентябре месяце ровно 50 лет нашему коллективу, подготовлено 16 заслуженных тренеров Украины, 4 заслуженных мастера спорта, армия мастеров спорта международного класса. Ну, наверное, очень много ему дано Богом было, и плюс трудолюбие. І що сложились зірки, хорошо, удачно. Четверта ракетка світу, легенда українського чоловічого тенісу Андрій Медведєв починав тут, в Антеї. Хоча до приходу у великий теніс він активно займався футболом. Але вибір зробив на користь кортів. І відтоді практично днював і ночував у спорткомплексі, згадує його тренер Юрій Черепов. Він вдома бував реже, ніж на кортах. Тому що я тут, і мама тут. И он до школы тренировался, после школы тренировался без подготовки. И пока у нас рабочий день не заканчивался, он домой не уезжал. То есть он фактически жил на стадионе. Андрій уже давно покинув теніс і давно мешкає за межами України. Але Антей тенісист не забув. Від нього тенісний клуб отримав у подарунок ось це покриття, на якому нині тренується молодь. Сестра Андрія, Тетяна Медведєва, працює в Антеї тренером. Ростить на кортах клубу майбутніх
чемпіонів. На цих кортах зростала і набралася сил і юна українська тенісистка, яка нещодавно здивувала світ. Марта Костюк – переможець відкритого чемпіонату Австралії 2017 в одиночному розряді серед юніорок та наймолодша тенісистка, яка виграла гру в основній частині Australian Open з 96-го року, не мала іншого шляху, ніж переможний, запевняє її батько. У Марти так співпало все, що дуже багато чинників для того, щоб вона стала чемпіонкою. Ну і характер. Характер там огонь. Без характеру в тенісі нічого не буде. На цих кортах Марта з'явилася ще до народження, посміхається Олег. Будучи вагітною, мати Марти, професійна тенісистка Таліна Бейко, ледь не до 9-го місяця вагітності грала в теніс. Батько Марти досі працює в Антеї технічним директором. Тож дівчина, як свого часу і Андрій Медведєв, практично росла у цьому спортклубі. Якщо б мої друзі, мій окружаючий колектив антеївський, то я думаю, нічого не було. У невеличкій столовій, де тенісисти та тренери снідають, обідають, вечерюють, десятки фотографій на стінах. Це вихованці Антея, які нині живуть і працюють в усіх куточках світу. От побачите, тут всі, тут по всім странам світу наші антеївські є. Америки до Австралії, Голландії, Європа. Здесь і покушати можна, тут і поспати можна. Ми робимо все можливе, щоб тут було добре. Понимаєте, домашня обстановка повинна бути. Саме тепла, дружня, родинна обстановка, тренери, які самі колись зростали на цих кортах, уважне і персоналізоване ставлення до кожного маленького спортсмена – ось вона, таємниця успіху антеївців у світі спорту, запевняють у клубі. У нас нет ни одного человека, который работает у нас в клубе, который не был бы антеевцем. У нас преемственность поколений. У нас, предположим, выступал за Антей, воспитался как спортсмен. Он потом оканчивает институт, приходит сюда работать. И мы ему создаем условия в силу своих возможностей. И вот так вот растим. Люди друг друга знают. Люди не хитрять друг другу, вони віддаються чесно. Але з руками ростити спортсменів, оновлювати спортивну базу, а нині вона потребує капітальних вкладень, антеївцям усе важче. Вода, світло, опалення, оренда землі щомісяця спортклуб, чи то пак держпідприємство «Антонов» платить чималі суми, щоб Антей жив і працював. Вийти на самоокупованість антеївці не можуть. Частина дітей з родин працівників держпідприємства займаються тут безкоштовно. І їм ще й допомагають їздити на змагання та боротися за призи. Взагалі весь спорт в країні немножко недосмотрен, будемо говорити. Те, що нам досталось наслідя після розпаду Совєтського Союзу, 40% збірної СССР – це були спортсмени України. То есть по всем видам спорта. И то, что происходит сейчас, мы просто теряем во всех видах спорта. Дитячі садочки, спортивний клуб, табори та бази відпочинку – цю соціальну сферу на держпідприємстві «Антонов» закладав та напрацьовував ще Олег Костянтинович, згадує головний інженер підприємства, турбуючись не лише про теперішнє, але й про майбутнє колективу та конструкторського бюро. Олег Костянтинович Антонов, він создал фундамент целевое воспитание, начиная с детского возраста и до окончания института, профессиональную подготовку авиационных специалистов, как конструкторов, так и технологов. Но это не очень как-то похоже на блин, как для меня. Ну, блин, я самый большой транспортный самолет мира. Он предназначен для перевозки бурана. Ще у нього тільки один погрузочний відсік. Семирічний Максим за рівнем знань про літаки марки «Ан» дасть фору будь-кому з дорослих. Любов до авіації йому прививає дідусь, технічний директор державного підприємства «Антонов» Сергій Бичков. Ан-124 – второй по розмірам самоліт після «Брії», дуже важливий, постійно. Я навіть пам'ятаю один випадок, коли в Канаде взлетал Боинг, и у него один двигатель отшел. И Руслан привез новый двигатель. Я как раз рассказывал о Брии с Бураном. Вот как раз Буран, а вот Брия.
А ці дитячі малюнки в музеї авіації справа рук малят з мрії та бджілки. Окремі роботи вражають точністю, деталями і несподіваними рішеннями, каже головний інженер. І, можливо, посміхається, в далекому майбутньому хтось із цих дітей-вихованців антонівських дитсадків спробує перенести ці дитячі мрії з паперів в реальність. Адже колись і вся світова авіація починалася з однієї мрії – літати.